Усім привіт! Сьогодні ми будемо проходити далі по сюжету у грі Зоряні війни. Поїхали! Pilgrim Sanctuary has some new caretakers. That sentry droid could be trouble. Ага. Тут нічого не зробиш. Хоча так виглядає, що ніби прохід далі є. Але щось не хоче. Спокійно. Пацани тут. Тут нічого. Поїхали. Іди до мене. Іди до мене. Тихенько. Кіпішу немає ніякого. Куртка на ваті. Обана. Тихо, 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 пацани. Мені ці кулеметники тут не дуже були би приємними. Ну давай, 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 давай. Важка артилерія. Hey, BD? Та я ж ухилився. BD, I need help. Та я ж. BD, stim. Та я не ту кнопку вибирав. Так, відходимо, він любить на Одесу давати. Ану, давай. Щось воно не дуже. На добраніч? На добраніч. Так, там... Давай, стріляй. Ще є бажаючі? Ніби всі закінчилися. А ні, хтось є, хтось стріляє. Судячи з джерела звуку, десь він там сидить. Ну, як би там не було, мені нагору треба підніматися. Ну, десь ти є тут на видноті? Це. Empire still has no idea what's under their noses, but they'll find the safe house eventually. Let's keep moving. Тепер точно всіх позбирав. А, так же можна було напряму сюди йти від самого початку. Тут верстак. Тут більше нічого немає, але пройти варто би було. Питання тільки, як глушити ті енергетичні двері. Що каже Кар? То там якийсь прохід є? Право від енергетичного щита? Ну, блять, то взагалі як можна це випадково побачити? Що таке? Ага, бачу. Ну то ж піздець якийсь. Так, далі куди? Ага, бачу. No sign of the path safe house yet. Ой.
I see him, bud. Генерал Зод знову криптон хоче зробити. З якоїсь ще планети. I'm led to believe there is a vast network of subterranean waterways beneath the temple. Perfect. That should give our operation covered from Imperial scanners. Ясно, мені, значить, донизу до пацанів. Hey, you there! Hostile approaching! Remember your training! Що за хулєра? Я ж тиснув гіпноз. Let's fight together. You! Someone get it! Don't get away! Yeah! Ну нарешті. Давай, закидуй трос. Ну і гімно. No, not sure what I'm seeing. Can't run from us! How did you kill them all? Взагалі шикарно. Вміння при відбитті робити два снаряди — це дуже класна штука. Тут під водою щось є? Не бачу ніяких ящиків. Не значить, вони взагалі тут є. А мені все-таки під воду. Пірнаємо. Пливемо. Пацани мені якраз тут шлях проклали. Позалишали свої світильники, свої лампочки. Класно тут під водою. Красиво. А що на поверхні? Угу. Значить, можна сюди. Але мене цікавить, що там далі. Головне питання в мене. Звідки я прийшов? Я заплутався. Так. То, напевно, це гніздо, я звідси і прийшов. Одне єдине. Не переплутаєш. Starting to think we're in the right place. What do you think? І... Все? А далі? На що я то сунув? I think Sister Task will want to take a look at this. На що я це сунув? Не хоче далі йти. Тут нема нічого. Тут теж.
Вони одночасно мають приїхати на свої позиції. Я не розумію. Знову дебільні головоломки. Що мені треба? Щось із тими плитами. Судячи з того, якої вони конфігурації, їх треба змістити докупи, щоб закрити, запечатати отово. Оці двері вхідні, не знаю. А для чого взагалі? І мені якраз ці двері в ці ворота треба. Якісь обмежувачі. Як їх зняти, як їх забрати? Не хоче нічого. Силою не забереш. О! Добре, тільки куди прив'язати? То, напевно, підтягнути треба і самому вручну, ясно. Ясно, давай. Ага, то ще треба встигнути забрати, добре. Не встиг. Бо мені, власне, здалося, що тут наверху щось вибивається, але трохи побігав, подивився, нічого не знайшов. Подумав, що здалося. Ах ти холєра. А ні, нормально. Ну. Знову джойстик щось починає вимахуватися. Не кажи нічого. Давай, що то за трос такий кілометровий? Добре, а далі? Okay, getting closer. Ой. So this is where they've been Похований hiding. притулок. Hunted by the Empire. Always on the run. You know what that's like. Yeah? Let's see. There was a scramble to evacuate. Quickly, everyone! This way! Hurry! Are you coming with us? I must remain here a little longer. Go now, there is no time. I will seal the passage behind you. May the Force be with you all. Ну. Добре. Easy now. See your Junda sent me. Master Junda, you use the Force, you're Kelom Kestісом. It's time to go. The Empire's closing in. Yes, which is why this must make it back to Master Junda. These contact codes cannot fall into the hands of the Empire. Look out! Ти що, стежила за мною? Take this. Go through quickly. It will protect you. Go. I can't hold this forever. Ти що, Go. стежила за мною? Ага. Couldn't save him.
He died protecting the path. Все, тепер зелені щити мені не завада. Відпочиваємо. It is our duty to make sure his death meant something. Let's get these codes to see. We got this thing's attention. That was close. Клас, можна I'm повторно. impressed. Добре. Нічого собі, якими снарядами воно стріляє. Боже, мало перекладу не пропустив. Ото акробатика, я розумію. I see a way back in. Then let's hurry. Боже, тут шумно. Боже, тут шумно. We should not take Pilgrim's Path to Seer's base. There's another route. There's a lot of Іди patrols. звідси. We can manage. What was that? Stop running! Do not away them. Hold up! I got him! I think! Так, давайте, пацани, стріляйте. Давай. Мінус. Our friend is back. Oh, good. Thanks again for the charm. You needed it more than me. Поїхали. Let's move. It's not А, safe. а нашу я карту відкрив? Якщо це просто треба бігти за нею і все. Там щось було. По-моєму, гніздо для того, щоб зачепитися тросом. А ні, звичайні ліхтарики. Not good. We gotta get out of here! An intruder! Зараз будемо говорити, пацани. You don't understand. He's on the run! Nice work, Jedi. На Two, добраніч. desert ghost. Guard up. Та запалили. Мінус. Він майже вдалося відкинути ракетницю. Yield. Давай, стріляй, стріляй, стріляй. How can we win? Can I have a shield? The Empire had no idea what they were about to find. Good. They must never learn that the path was here. An enemy. То що ти Here? пропонуєш прохід We'll take завалити? them together. I'm after it. Stop him! То вони стріляють, то вони не стріляють. Another victory. Dead end. Я ж кажу, We make a stand? бери мене за руку і телепортуй нас звідси. Do you trust me? Ні. Of course. What are you up to? No time to explain. Do you trust me? Ні. Yes. Я не піду в той телепорт. Все? Шляхи розходяться? Чи ти сама не знаєш, куди цей телепорт веде, і краще пізно, ніж ніколи зараз поцьомкатись? Was that for luck? No. Hurry.
Все одно я тобі не довіряю. Jump through, Cal! Now! Та я ж стрибну. We're not Що за done хуйня? yet. I can't believe this! Believe it! Напевно, треба той ривок робити в ті портали. Well done! Ні, ну то і красиво. Що не кажемо, то і красиво. Красиво виглядає. You got this, buddy! Close call! No kidding. This thing's gotta have a weakness. Nice one, Cal! Don't think me yet. Ні, то і красиво, мені подобається. Красиво. І екшон, Having і fun? спецефекти. What, you're not? Мені подобається. Маму не пропустив. We can't keep this up. I have an idea, but I need an opening. Все. Nowhere left to run! Then we stand together. Now or never. One last jump. It's a big one. Right behind you. Так, тут на горі нічого нема, щоб я нічого не пропустив. Виглядає, що нема. Ясно. Щоб попасти в телепорт, треба ривок зробити. Такий класний смарагдовий колір. Приємний такий. Все. How did you do that? A ritual I learned when I returned to Dathomir. It is taxing. You okay? I am fine. Come on. Let's get these coats to Seer. Ні, красиво, красиво. Наші акробати такого не вміють. Красивенько, красивенько. Поїхали далі. Так, а далі куди? Щось трошки я заплутався. Ага. А, за дівчиною бігти, ясно. Ну добре. О, тут щось є. Добре. Красиво. Я от не пам'ятаю, чи ці кристали дають мені силу, щоб я мечем бив сильніше. Ну, експа теж непогано. Поїхали. Так. Якось, по-моєму, їх викликати можна, ні?
Так. I think it likes us. That's cute. Whoa now. Ну, в принципі, звідси по Let's прямій. speed up. Добре. Easy. Так. Я добре йду. Time to move. Ой боже, тут ті жуки такі страшні. Їбаки. Ні-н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 і. Поїхали. Де ти є? Там на горі. Не бачу, щоб взагалі щось та й було. You can find me in the archive. Добре. А тут що за циганські фокуси? Не хоче. Тут я не пригадаю. Ага, піднятися сюди петлями нагору, щоб на ліфті з'їхати вниз. А ті двері куди там ведуть? Я щось забувся. Ага. Пригадав. Типу на оглядовий майданчик. Щоб побачити краєвид. Добре. Дю-дю-дю-дю-дю-дю. Так. Ні, то і Кордова. Сера. Seer. I couldn't save Armias. But he gave his life for this. I'm sorry. I know you did your best, Cal. And the Empire? They did not track us. Hey, Scrapper. Glad you made it back in one piece. Master Cordova. Did you find a way across the abyss? No. But you may have, Cal. Bode and I were able to find some interesting data in the archives. Let's show him what we dug up. Centuries ago, the Republic established the colony on Kobol to study a stellar anomaly known as the Abyss. Santari Kree led the research team. That Z with him. Early attempts to navigate the Abyss ended in disaster. The Republic was on the verge of abandoning the project. And then guess who volunteers to fly in alone and discovers a planet on the other side? Dagon. Using the data from his voyage, Kree invented the Abyss Compass to guide others safely to Tanalo. The Republic established a settlement. The Jedi built a temple. Just like you said, Cal. Regrettably, a time of peace and prosperity was disrupted when Outer Rim marauders invaded. I saw them too. But how'd they get across the abyss? He must have stolen a compass. Don't worry, we won't be so careless. Overwhelmed, the Republic abandoned Tanalor, and the Jedi Council ordered Kree to destroy the compasses. Dagon Gera refused and rebelled against the Order. That is a Gendai. They do not often ally with other species. Looks like Ravis has been working with Dagon for a lot longer than we thought. So the Order sent Jedi to secure the compasses. Dagon murders them over it. Jedi. Killing other Jedi. But Centauri said that Dagon was the key to Tanalor. Maybe he is young Jedi. Despite my efforts, those compasses you brought me were beyond repair. However, records indicate that 3 were unaccounted for. So you're saying one might still be out there? Yes. And Dagon sent his army to look for it. I'd ask you to stay and help us, but I recognize that look. Well, look. Hope. That planet could be a haven for those who stand against the Empire. So you coming with us? I mean,
Grease can make room on the Mantis. For all of you. No. This place needs me. The hidden path needs me. Cordova? I'm sorry, my friend. But for now, my place is on Jeddah with Seer. Let me prepare a data stick so you'll have access to our research wherever your journey takes you. Let me guess. You're staying too. When we first met, I thought that what we shared was unique. Survivors, fighting together against the Empire who took our families. Yeah. You helped me realize I wasn't alone. As did you. But there is a galaxy full of people who have suffered as we have. It's as Seer said. Perhaps you have found a sanctuary for them. Perhaps. If we can get to it. I will join you. Besides, it's been far too long since I've made Grease's hair stand on end. See you back on the Mantis night, sister. Як до пса. Нормально. Є. Пошук компаса на кобох. Нове завдання. Тільки я щось трошки прошльопав, де саме його шукати треба. Подивлюся, що у мене є. Угу. Поки буду тоді збирати. Краще ні на що не буду тратити. Добре. Тоді йдемо на богомол. Здоров, курдупель. Arriving at our destination. Сідаємо. Прилітаємо. Прилетіли. Welcome to Kobo. Cal, so glad you're back. You missed all the action. It was horrible. Did something happen? The Raiders paid us another visit. Took a shine to that droid you found. See? They took her, Cal. Carried her right out. She's been droid-napped. My saloon better be okay, Turgle. I think you brought this down on us. I'm innocent, Mr. Grease. Promise. Dagon sent them. He's after Tanalorr. There must be something more to Z than we realized. Something scrambled up in her memory banks. We have to rescue her. Once he gets what he wants, he'll scrap her for sure. It won't be easy to get her back. The Raider base is in the swamp. They gutted an old Lucre Hulk battleship from the Clone Wars. We've seen it. Means they got a lot of firepower. As do we. She's right. Now's our time to move. I like where this is going. They already have what they came for. They're back at their fortress feeling safe, complacent. They'll never see it coming. Maybe not. But if you're wrong, then they'll be looking for payback. Not to worry. I will stay here and look after Grease and the others. You sure? I think you two can manage. Just don't let him swim without supervision. Let me know if you need help. Nice axe. Name's Mosey. Marin. All right. I'll scout ahead. Meet you there? До роботи. Так, мені куди? Я щось трошки не впізнаю цю місцину. Так, ідемо пересуватися швидким переміщенням. О, думаю, звідси буде ближче.
Так. А, це там, де я нагору піднімався. Ясно. То мені оце по тросі назад. Так, а де трос? Нема троса. Але ж якось назад мені треба прилетіти. А, пригадав, там наверху сидить кажанчик. Ним я назад і спланирую. Так, давай. Неси мене. Ой, боже, там ті пацани внизу. Thanks for the help. О, мене. Все. Так, тут ще десь, по-моєму, дрібнота була, повзала. Та, супер. Ой, я вже нервуюся. Заходимо. Не знаю, правда, куди я зайду в кінцевому результаті, куди прийду. О, то ж той, зруйнований супутник. There it is. Got your mark, I'm coming in. You made it. Anyone spot you? Me? Not a chance. What are we dealing with? Any sign of the droid? Some kind of service gantry. Could be a way in. It's the best option I can see. Only way to the Lucre Hulk is through this swamp. For you, maybe. You want to ride, BD? When you're ready, make a move on that gantry. I'll be watching. Copy that. That's one way not to get mud on your boots, huh? Now we just need to rescue Z. То що, заходимо на зірку смерті? Так. Давай. Гастарбайтер. Неси мене. Hard to believe anything could live in this swamp. I guess our friend here makes it work. Так, добре, а далі? От я припіднявся. То мені на вогні летіти? See that building, buddy? Guess someone does live here. Гарячих Or did потоків я once. більше не бачу. Там щось було. How much do you think this is worth? Nothing's worth crossing the raiders. Now move. I'm not leaving you here. Don't worry about me. I'll be fine. But we must find my datapad. Can't we Let's just check this place out. get a new one? Absolutely not. Дай My Боже entire щастя. life is on that datapad. Бажаю здоров'я. Йоп. Ти що таке? You're the new fella I've seen at the cantina. I'm Zig. Cal, this is BD1. Nice to meet you. Ahem. And I am Winnie Eres. Gal, was it? We've only just met, but I could use some assistance. What do you need? I was told there's a bird in this swamp that sports a resplendent plumage. But when I tried to get a closer look at one, it snatched my datapad and flew away. Where'd it go? They've got a nest at the top of a spire nearby. I'd go, but Winnie here says I gotta stay by her side. Yes, yes, that spire there.
It's so close, yet so far. I'll see what I can do. You shine like the stars. Oh, that's a Coruscant saying. Perhaps a more simple. Thank you, Carl. I can't move that, but there's no other way up to the pillar either. Так, я десь бачу тут точку медитації. А вот. Ну, але там внизу є ящик. BD1. Ух ти. Та, ну, ні. Що не на мій фешн? В смислі, тут внизу щось є? Well done. Холєра. Давай. Є. Я думав, тут стрибати абсолютно нема потреби. Так, тут ніде не зачіпається. Давай. А я поїхав собі. Ну, точка ж медитації тут десь поблизу бути повинна, ні? Been a long time for me. Not looking forward to it. But Z's in there. We're not leaving without her. Хто там? На дорогу назад? То воно аж туди вистрілило. Нормально. Як то кажуть, зайвим точно не буде. Знайду тобі застосування. Придумаю щось. Раз ти є, значить треба тебе використати. От і точка медитації. Навантажувальний портал. Може просто порт. Як би там не було, я пропоную серію тут вже завершити. Ready to liberate one slightly eccentric High Republic droid? Yeah. You? I'm here, aren't I? Пропоную серію зараз тут вже завершити. Добре. Усім дякую за перегляд. Усім, хто дивиться. Усім па-па. Бережіть себе. Ready, Cap?